Зображення тварин, Майдану Незалежності, місцевого стадіону і улюбленця малечі пса-патрона тепер прикрашають стіни укриття 14-го дитсадка в Олександрії. Тут подбали, аби під час тривоги дітям було не лише безпечно, а й цікаво. Першу частину приміщення ремонту ми зробили в минулому році, а в цьому році виділені кошти виконкомом, і ці кошти направлені були на ремонтування іншого, другого приміщення. В цьому приймали участь батьки, працівники закладу, ну всі люди, які активно розуміють, що треба зробити умови для того, щоб дітям було тут затишно, тепло. Ми за місяць зробили цю роботу. 1 вересня ще кілька дитсадків знову прийматимуть дітей. Останнім часом там жили переселенці. 28-й садочок на Перемозі, це і 35-й садочок, і 21-й садочок. Тобто там ще у нас проживають внутрішньопереміщені особи. Але одночасно цього року заплановано на вересень відкриття додаткових чергових груп в дитячих садках 43. 20-й вже працює дитячий садок. Плюс ми запускаємо Головківку нарешті для того, щоб забезпечити віддалені райони міста, селище Олександрійське і садочок номер 2. На БАМі, мікрорайон БАМ. Гімназії та ліцеї міста теж готували до нового навчального року. Бюджетні гроші витрачали на заходи безпеки та аварійні роботи. Для шкіл, де немає укриттів, подбали про альтернативні приміщення. Ми вже готові фактично на 99,9% для того, щоб 1 вересня відкрити двері для здобувачів освіти міста. На жаль, є заклади, де у нас немає на даний момент сховищ, це початкова школа, але там буде забезпечуватись підвезення дітей до 6-ї школи. І початок навчального року для здобувачів освіти з Винегородської гімназії буде відбуватися в приміщенні ЦДЮТ. Вчитись у класах чи онлайн вирішуватимуть педагогічні колективи, порадившись з батьками учнів. Наразі проводять засідання педрад. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, CBN.